Но не только законодательные претензии звучали в Раде. Не обошлось на заседании Согласительного совета и без личных обвинений. Любезностями обменялись Олег Ляшко и Юлия Тимошенко. Радикал призвал лидера «Батьковщины» вернуть 200 миллионов долларов, которые Тимошенко якобы вывезла в офшоры. На что последовал вот такой ответ. Вони провели безліч, тисячі розслідувань, всі, і нічого категорично не знайшли. І якщо Порошенко зараз хоче зі мною боротися, і якщо Порошенко хоче мене і моє ім'я політично принижувати, хай виходить самостійно проти мене бореться, а не через своїх чи хуахуа. Розумієте? Треба просто, абсолютно чітко з президентом боротися своїми руками, а не бобіків, які тявкають за його вказівкою.